Прокинувся відомим. Шестирічний Карден Корце з американського Денвера просто виконав домашнє завдання з батьками. У дитячому садку його попросили скласти прогноз погоди. Хлопець попросив допомоги батьків, і родина підійшла до справи творчо. І, до речі, батько Кардена працює на одному з місцевих телеканалів. А результат вийшов таким кумедним, що тепер Кардена запрошують записувати справжні прогнози погоди для міста.